Сертифікати за зруйноване житло можна буде витратити на іпотеку або ж кредит для нової оселі. Таким чином Верховна Рада законодавчо вдосконалила і розширила правове поле використання коштів. Понад 60 тисяч заяв подали українці на отримання компенсації за зруйноване житло через війну з Росією. Половину з них верифіковано і люди вже отримали виплати, розповіла голова парламентського комітету з питань організації державної влади та місцевого самоврядування Олена Шуляк. Для того, щоб податись на таку програму, перш за все, потрібно подати інформаційне повідомлення. Його можна подати через Дію, через НАПи, через нотаріуса, через Центри соціального захисту. Далі заява потрапляє до комісії, яка створена при органах місцевого самоврядування. По всій Україні працюють 638 таких комісій. За законом, 38% їх складу – це представники громадських організацій, які стежать за роботою таких комісій, аби усе було чесно і об'єктивно. А можуть бути зловживання з боку роботи комісії, хоча ми їх максимально мінімізували. В постанові уряду дуже чітко виписано там і сам механізм, і чек-лист, і скільки коштує там кожне пошкодження. Ну, тобто дуже важко придумати якусь там іншу суму за пошкоджене вікно, тому що вона зафіксована безпосередньо вже в цьому чек-листі. Але може бути не та швидкість, там до одного вийшли, до іншого не вийшли. Може бути так, що якісь пошкодження можуть там не зафіксувати або зафіксувати там не в тій кількості. Щодо сертифікатів не на ремонт, а на нове житло, то їх видають лише тим громадянам, у яких житло повністю зруйноване обстрілами. Влада вже сформувала понад 1000 таких сертифікатів. Звісно ж, перше питання – скільки грошей за ремонт пошкодженого житла компенсує держава? Олена Шуляк говорить, що немає верхньої межі, скільки грошей може отримати постраждалий. На першому етапі компенсували до 200 тисяч гривень, потім держава побачила, що такої суми замало, і на новому етапі люди будуть отримувати до 500 тисяч гривень. Втім, як кажуть фахівці будівельної галузі, проблема використання будь-яких сум відшкодування – стабільне подорожчання вартості будматеріалів за рахунок інфляції та дефіциту. Що стосується великого буму відновлення, то його наразі не буде, поки не буде завершення військових дій в Україні. Що стосується поточного відновлення зруйнованих об'єктів, особливо стосується об'єктів інфраструктури, на це також необхідна доволі велика кількість будматеріалів. І наразі країна імпортує такі складові, які в нас не вистачає таких будматеріалів. Втім, попри усі складнощі, пов'язані з реаліями війни, послуги є відновлення працюють і постійно розширюються. Тепер доступні для людей із житлом у спільній власності. Тобто отримати компенсацію за знищене житло можна завдяки одній спільній заяві за стосунку Дія чи надати заяви окремо. Далі треба очікувати рішення комісії, повідомили у Міністерстві розвитку громад, територій та інфраструктури України. Там пояснили, що комісія органу місцевого самоврядування має опрацювати повідомлення та визначити суму компенсацій для кожного співвласника житла. Так, у кожного буде свій житловий сертифікат. Його можна буде використати, щоб самостійно придбати нову квартиру чи будинок, або об'єднати ваучери з іншими співвласниками для купівлі нового спільного житла. Послуга «Є відновлення» з'явилася після початку повномасштабного вторгнення. Тоді оселі тисяч українців зазнали руйнувань. Вже в березні 2022 року за стосунку «Дія» стало можливим повідомити про пошкоджене майно. Станом на грудень загальна сума житлових сертифікатів «Є відновлення» сягнула 2 мільярдів гривень, а їх кількість за останній місяць збільшилась вдвічі. А значить, двічі більше людей, які залишилися просто неба через війну Росії проти України, мають можливість відновити житло. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватись найголовніші новини про війну.